Вогняний інцидент стався в новорічну ніч у станиці Луганській. 16-річний Єгор приїхав туди з Северодонецька, де зараз вчиться. Мав святкувати зі своїм дідусем, коли ввечері їхній будинок спалахнув. Самотужки пенсіонер вийти не зміг. Йому важко пересуватися, немає однієї ноги. Двері ж в будинку заклинило, тому хлопець повибивав скло та витягав чоловіка через вікно. Єгора спочатку відвезли до реанімації у Лисичанськ, а тепер він у Харкові. Стан хлопчика на теперішній час стабільно важкий, він перебуває у відділенні реанімації опікового відділення. В нього 60% опіків, з них 20% глибокого. Він готується для оперативних втручань. На теперішній час він отримує консервативну терапію. Постраждалому дуже важко говорити. У нього тільки глибоких опіків більше 20%. Гроші на довготривале лікування та реабілітацію рятівнику збирають волонтери та небайдужі харків'яни. Олександр служив у станиці Луганській, говорить, не міг не відгукнутися. Знайшов маму, да. Ми з нею пообщалися. Зараз я візьму список лікарств, що змогу, як привезу. Вот, на що хватить у мене. Скажем так, возможностей. В лицо его не видел, но когда-нибудь, я считаю, на огненных дорогах, может быть, моих детей кто-нибудь тоже так спасет. Вже на наступний тиждень в Єгора запланована перша операція. Зараз провести її не дозволяє виснаженість погорільця-рятівника.